Привіт, дорогі друзі! З вами як завжди Яна. Ви на каналі Наві Джуніор. І сьогодні разом з Ябоку та Ренді ми поговоримо про найпопулярніший наразі жанр мультиплікації, а саме про аніме. Більш того, ми складемо свій тір-ліст найкращого аніме за версією Наві Джуніор. Саме тому вам приємного перегляду. Ну а ми починаємо. Привіт, хлопці! Привіт. Як взагалі ваші справи? Дуже класно. Проіграли турнір, але настрій непоганий. Таке інколи трапляється, але це дуже крутий досвід для вас. Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб поговорити про аніме. І перше, що хочу дізнатися, як взагалі ви познайомилися з цим всесвітом, та чи пам'ятаєте ви своє найперше аніме? Найперше аніме це моє Наруто. Я його дивився по телебаченню на каналі QTV, коли він ще не закрився. З аніме я вже дуже давно знайомий. Я познайомився так само, як Руслан, теж канал QTV. Це прям легенда. Там з самого ранку крутили дуже багато не тільки аніме, і різних мультфільмів, але особливо аніме там були дуже круті. Як зараз часто ви дивитесь взагалі аніме? Чи є у вас взагалі час на це? Ну, зараз світла набагато менше, ніж раніше було, і часу набагато більше, тому аніме зараз я дуже часто дивлюся. Я не дуже люблю нові аніме. Я більш звик до класичних аніме, до там нульових років і так далі. І зараз почав дивитися новинки, аби якось триматися на одній хвилі. Майже щодня я дивлюся аніме, тому що у мене 3 години є світло, а 6 немає. Тому я собі скачую на телефон і дивлюся у вільний час. Чи готові ви розпочинати складати наш тір-ліст? Там можна. Yes, sir. Єй, поїхали. Перше у нас це вже класика, найпопулярніше аніме і найкраще, за моєю думкою, це Атака Титанів. Що скажете про неї? Ну, топ-5 моїх улюблених аніме воно входить. В клас С можна зразу. Погоджуюсь. Так, атака. Саме затягнуте Мгм. аніме у світі. Серйозно, після Наруто ти будеш казати, що Атака Титанів саме затягнуте аніме? Ні, ну ти бачила, як вони фінал випускають? Вони фінал випускають вже другий рік. А, ти про це. Так, з цим погоджуюсь. Хоча кажуть, що вже зовсім скоро вийде новий сезон, на який всі чекають. Ти можеш прочитати мангу. Завжди є інший варіант. До речі, стосовно манги. Чи читаєте ви, полюбляєте ви читати мангу? Ну, не так сильно. Ні, взагалі не читаю. Тоді повертаємось знову до аніме. В ротації можна було скинути бал за кінець, але я, напевно, не буду цього робити, бо це тупо. Напевно, в клас S, тому що, ну, це ж атака, камон. Всі знають, наскільки це геніальне аніме. Там настільки багато різних дрібниць. Якщо передивлятися, ти подивився один раз атаку, і потім ти передивляєшся, і в тебе просто голова йде кругом, бо там настільки різних деталей, що просто. Тому С, так? Ну Без так. зайвих балачок, це просто С. Наруто. Хто там полюбляє аніме з нульових? О, так, це моє. Ну, Наруто це база, це основа, це ґрунт. Мені здається, що кожна людина чула про Наруто. Ну, це саме, напевно, саме популярне аніме. Так, воно дуже довге, його дійсно дуже багато дивитися, там дуже багато філерів, але основний сюжет і фільми там дуже якісні. Я би, напевно, його закинув в клас S, тому що воно реально легендарне. Ні, там справді надто багато філерів. Скільки? І навіть можна загуглити. Ну, там реально, Процентів 60. не десь так. Але вони теж прикольні. Типу так. Ну таке, затягує аніме. Можна було набагато що подивитися без них. Ну, справді таке, та легендарне. Ну можна в клас С закинути, так, поблажку зробити. Це база, тому у С. Клас С. А ми переходимо до третього аніме, і це Код Гіас. Що скажете? Ось, це моє улюблене аніме. Є Воно в моєму рейтингу топ-1. топ-1. Так. Тобто можна ставити її у С перед Атакою Титанів. 100%. Ти, Юра, дивився? Мене зараз камнями закидають, але я не дивився. Володь! Володь! Шукаєш на допомогу? Так, Привіт. я мікрофон забув. Володь, Зараз. Код Гіас! Бля, телефон забув. Володька аніме, знаєш? Це саме сусід, який Та, Володька та. аніме. Пишіть у коментарях, якщо у вас теж є сусід Володька аніме, який вам може підказати, у який тір відправляти те чи інше аніме. Добре, тоді, якщо ти не дивився, то ти можеш повірити своєму тімейтові і закинути все це. Я наслуханий, що це дуже круте аніме, і воно, напевно, в списку аніме, яких я, напевно, скоро подивлюсь. Добре, мені здається, що нам буде замало місця у С-тірі для ось цього Так, цього справді, аніме. якісь самі найпопулярніші тайтли тут. Мгм. Так, Такі хороші.
Закидемо у S. Наступне у нас це Hunter x Hunter. Ну тут зразу вес. Про що тут говорити? Без зайвих Да, балачок. я згідний. Просто Так, без зайвих S. блочок, просто Я С. згідний. Що скажете про це аніме? Чи потрібно його подивитися тим, хто його не дивився ще? Наприклад, я не дивилася. Ну, порекомендувати точно можу. Угу. Серій багато, але там немає філерів, тому цікаво дивитися. Добре, тоді без зайвих балачок у тір S. Наступне у нас це Залізний алхімік. Теж дуже давно дивився, там є стальний алхімік і продовження. Мені здається, що дійсно хороше аніме, але на тір S воно не тягне. Я б його, напевно, помістив в тір А. А що йому не вистачає для того, щоб бути у S? Сюжет не цікавий. Сюжет непоганий, але мені здається, порівняно з такими тайтлами, як Атака або Хантер, мені здається, воно не дотягує. Ну, я не дивився, я нічого не можу сказати. Бо Hunter x Hunter. Це все, що я можу додати. Так. А що ми робимо з алхіміком? Куди ми Я б його закинув в відправляємо? тір А. Дійсно круте аніме, але не витягує рівень таких популярних тайтлів. Давайте тоді в Тірану, я його не Ну, дивився. в тір А, напевно. Мгм. Не можу нічого сказати. О, тобі буде чим сьогодні зайнятися, мені здається. Так, Яна, можна тобі задати питання? Скільки буде 1000 мінус 7? Та ні, двоїли без цього. Та що ти мені всю малину портиш? У мене такий хороший настрій. Що за. А я Настрій, коли програли, ага. потрібно відповідати? Та це мем такий. Там в аніме, ти не дивилась, напевно, там, типа, був момент, коли ГГ його, типа, викрали і його катували, і там, типа, йому цей маніяк задавав питання 1000 мінус 7, аби він не зійшов з розуму. Ну, типа того. Веселе аніме, рекомендую для перегляду з дітьми, з вашими батьками. Прикольно. Єй! Там просто маніяк катує людину і задає йому різні питання. Та що можу сказати про це аніме? В премії тут дедінсайди бігають, не віддають вікно. 1000 голів на 1 квадратний метр. Вони просто ставлять Канекі Кена на аватарку, забирають вікно, в нього 2000 ело, пише I play window і всіх кидає йому з третього раунду. Тоді ми його відправляємо у тір Б, бо вам не подобається ось ця романтика, яка пов'язана з Ну я би в Сіра відправив. тір А. А я в тір П. Ну Іра хоче в Сір Б. Ну просто, ну мені здається, І що мені робити? здається, що воно не тягне тіра. Ну просто, типу, якщо ми будемо закидати все в тір А, в тір С, то не буде цікаво. Типу, бо ну тут не можна судити, тут зовсім різні жанри аніме. І тут, типу, якось тяжко гуля ставити, допустимо, з. Там будуть, я впевнений, що буде набагато більше аніме, яких можна в тір А закинути, але гуль не буде настільки прикольними, як вони. Ну, я так думаю. Погоджуюсь. Гаразд, давай тоді в Сір Б. Мені без різниці. Тір Я не Б. фанат цього аніме. Добре. Друзі, якщо ви фанат токійського гуля, напишіть, будь ласка, у коментарях, за що ви любите це аніме, щоб ми теж зрозуміли і подивилися його ще раз і переосмислили своє відношення. Наступне аніме Людина бензопила, новеньке аніме, доволі хайпове зараз. Всі про нього говорять. Чи подивилися ви певні серії цього аніме, і що скажете про нього? Ну, я подивився перший сезон. Аніме дійсно класне, тому що воно нестандартне. Нестандартне аніме, тому що дуже різне відношення персонажів. Вони відрізняються від іншого аніме, і там набагато менше використовується цензури. Тобто там різні сцени, вони не зацензурені. Ну, для мене аніме, я чув, що там в другому сезоні я не читав мангу, але я дивився в Тіктоці там різні моменти. То в другому сезоні то прям геніальне аніме, тому я б закинув його, напевно, в тіра, тому що перший сезон непоганий, а другий сезон має бути просто бомба. Мені теж все його подивитися. Ну, таке нормальне аніме. Справді поруч з Ірою можна в Сіра закинути його. Рисовка класна, тому що новинка це 2022 року. Там ця студія. Від неї всі прикольні аніме мапати. закидуємо, Атака титанів, там все таке. закидуємо ОА. На С Мгм. вони ще не тянуть. Подивимось другий сезон, але поки що це тверде А. Волейбол. Що скажете про це аніме? Чесно кажучи, воно мені не подобається, тому що воно нереалістичне. Ну, не буває такого. Ну, я сам граю в волейбол, дуже цікавлюся ним, і не буває такого, що людина з ростом 1,60 м може підстрибнути на 2 метри. Це нереалістично. Та й саме аніме не дуже не цепляє мене. Я б, напевно, помістив його в тір С. Добре, ну тобі не дуже сподобався сам сюжет і не дуже реалістично. Хоча атака титанів на фоні волейболу виглядає дуже реалістично. Ні, ну це зовсім. Коли вони 3 години летять на цих своїх джетпаках. Ну, окей, я шуткую. Атака титанів, її взагалі не можна чіпати. Куди ми її будемо відправляти? Ні, мені навпаки здається, що тут сюжет прикольний.
І рисовка теж. Тому би я його поставив в клас А. Клас А. Або Б. Ну не Або Б. точно не це. Ну, окей, Точно окей. це. Можемо зійтися на класі Б. Клас Б. Добре. Ну гаразд, я б все рівно його поставив в клас А. Давайте на камінь, ножниці, папір, я не знаю. Давай в Давайте. камеру. Давай. Давай в камеру. Готовий? А як ми дізнаємося, який результат? Ну, ми зараз скажемо, на 3-4 ми скажемо, що ми поставили, окей? Давай, на 3-4 Да, на добре. 3-4 ми в камеру, і на 3-4 потім ми кажемо. Готовий? Давай. 3-4. Ножиці. Ножиці. Давай ще раз. Тихо. Це таке. Я виграю. Був ділей певний. Ножиці. Я такий, ножиці. Окей, добре. Давай. Секунду. 3-4. Та чекай, Ні, чекай, давай. я рошу. Тихо, зараз мру сміху. Це вартує вашого лайку, Так. друзі. Давай. 3-4. Папір. Ножиці знову. Ладно, ти виграв. Я виграв. Повезла. І куди? Залишається Клас А. Клас, клас А. Добре. Ну, О, чесна перемога, мені здається. Що скажете про баскетбол? Після ну, волейболу. мені здається, що це TRS. Ну, мені дуже зайшло. Оце реально спортивне аніме, оце реально дуже прикольне спортивне аніме. С? Ну да, ну. Акаші Сейджер. Ну, мені заходить. Ти щойно говорив про людей, які з зрістом О, метр так, 60 не чуєш? можуть стрибати, а в баскетболі там Шентаро Мідоріма, чи як він закидає трьохочкові з свого поля. Ну ладно, Завжди ладно. не Ладно, примахується. це Ну, тірей тоді. Добре, клинок. Наступне аніме. Рисовка топ, це однозначно, але сюжет, мені здається, ну десь 6 з 10. Ну, типа, то не, мені здається, воно не тягне на тірей, я би сказав, навіть, що це тір Б. До речі, тут рисовка дуже класна, а от сюжет не тягне на тір С. Я би теж ВА поставив. А? Я би в тір Б взагалі Та, закинув. ВА. Та ні, це... Тебе захейтять в коментарях. Боже, ну камон. Та не можна все в тіре закидати, треба мати якийсь, ну, вкус. Можна. В тебе має бути Тримайте якісь смак. поняття, я не знаю. Тримайте якісь поняття, куди там Ну, його то- кидати. Ну, Ну тут найпопулярніші аніме, як тут не закидати їх в тір С або А? Раз, чому воно краще, ніж гуль? 2. Чим воно краще, ніж гуль? 3. Чим воно краще від гуля? Ні, при чому тут це? Питаються популярності. На клас С тяне. Ти думаєш, що гуль менш популярний, ніж клинок? Я так не думаю. Ні, клинок дуже популярне аніме. Заходиш на сайт, пишеш там щось. Ну окей, ладно, я з тобою згідний. домовилися мовою аргументів, мені здається. Так. Добре, сім'я шпіонів. Ну ладно, ну це, ну камон, це точно тір Б. Ну не може воно бути на рівня А або С. Ну, воно прикольне, окей, я не спорю, воно дійсно класне. Але, по-перше, воно малосерійне, і там немає якогось глибокого сюжету. Тобто, я вважаю, що це тір Б, але за Аню лайк. Мене дівчина захейтить, якщо я поставлю його в тір Б. І що робити, якщо боль така? Знаю, лише. Клас А ставимо. Як зробити тяжко. Ніхто не Гаразд, тоді дізнає. в клас Б можна закинути. Хорош. Клас Б можна закинути. Я тобі тепер буду дроп на праках давати. Добре, наступне в нас цей глупий свин не розуміє мрію дівчинки зайки. Тір С. Тір С. С? Ну, це Я б в клас Це А. геніальне романтичне. Ну, окей, якщо дивитися з точки зору загальних аніме, це тір А, але якщо дивитися з точки зору жанру, типу романтики, це тір С. Ну, я б закинув тір С, тому що воно дійсно прикольне. Там є дуже класний сюжет, колоритні персонажі, та й в загальному аніме дуже прикольно. Ні, ну тут з тобою погоджуюсь. Ну, гаразд, давайте її закинемо в клас С. Клас С. Добре. В жанрі романтиці, справді. Ну, Угу. Класно в аніме. жанрі романтики конкурент то може бути хіба що Хорімія, напевно. Ідемо далі, і це зошит смерті. Так. Угу. Клас С. Клас С однозначно. Геніальне аніме. Однозначно, Ну, так. це просто. Я коли дивився це аніме, і коли Лайт розказував про свої плани, у мене просто голова просто взривалася. Переходимо до наступного аніме. Це у нас Евангеліон. Що скажете про це аніме? Куди ми його відправляємо? Я вважаю, що для Єви потрібен окремий клас, тому що це, напевне, моє любиме аніме. Я коли його дивився, то там навіть можна злапати міні-депресію, тому що це психоемоційне аніме. Воно дійсно заставляє задуматись, воно розкриває проблеми самотності, проблеми прийняття, проблеми відносин між дітьми і батьками.
Там дуже багато різних сюжетних ліній, дуже багато теж крутих персонажів. І трагедія основного персонажа це просто мистецтво. Так. Так, врешті-решт, куди ми його відправляємо? Ну, Клас С. клас однозначно. Однозначно, так. Угу. Угу. Добре. Відправляємо у клас С. Наступне майстри меча онлайн. Я не дивився САУ. Не дійшовши. Я навіть не додивився до кінця. Ну, воно мені просто настільки не сподобалось. Ну, не цепляє. Я би, напевно, поставив його в тір С, тому що навіть на тір Б воно не тягне. Відправляємо його у. Куди? Це, напевно, це. У наступне аніме One Punch Man. Чи потрібно Ну сказати так, рухтяне аніме. Ну, один патчмен? ну, не скажи, ну я дивився ну, не дивився, а читав мангу. Третій сезон, який вийде, це просто капець. Ну, для мене це тір С. Тому що перші, два сезони, які вийшли, вони і так дуже хороші. Там дуже прикольний стиль аніме в загальному. Як розповідається, ну, воно не реалістичне, тому що там чувак просто робив певну кількість вправ на день, і він дістав суперсилу. Але в загальному аніме, його настрій, його рисовка, його сюжет мені подобається. Тому б я поставив його, напевно, в тір С, можливо, в тір А. Напевно, в тір А. Давай Я б сіра. теж в тіра закинув. Мені здається, що воно не тягне на рівень Єви і там так далі. І тетрадки. Не тягне взагалі. Напевно, в тіра. Я рухтяне аніме. Ну, так. Ну, посміятися там точно треба. Угу. То здесь тір А. Угу. Угу. Добре. Ворота Штейна. Я не дивився. Теж не дивився. Тоді, друзі, пишіть, я не дивилася. Друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте про це аніме і у який тір потрібно його буде закинути. А ми його поки що залишаємо. І переходимо до наступного. І це в нас неймовірні пригоди Джоджо. Тір С. Ну, однозначно. Це, ну, дійсно, гумор цього аніме це просто щось з чимось. Ну, воно дійсно, це геніальне аніме, тільки тір С. А ти що думаєш? Теж. Тір С. Тір С. Добре. Наступне аніме це Violet Evergarden. Що думаєте про це аніме і куди ми його відправляємо? Не дивився його, але бачив різні моменти в Тіктоці, і мені подобається. Я б, напевно, його скинув в тір А. Сюжет справді хороший, тому що дівчина пройшла війну, вона була взагалі беземоційна, а в кінці аніме вона знову починає відчувати щось за людей. Це аніме заслуговує на Тір А. Угу. Угу. І наше останнє аніме, і це крутий вчитель Онідзука. Я є фанатом Онідзуки, тому що, по-перше, там стара рисовка, там сюжет простий, немає якихось самокопань в персонажів, але в загальному дуже прикольний гумор, і в загальному настрій аніме мені дуже подобається. Тому для мене це тір А, напевно. Давайте в тіра закидаємо. Нічого не можете додати. Просто тір С без зайвих балачок. Тір А. Тіра. Тір А. Ось такий тірліст у нас взагалі вийшов. Що скажете про наш тірліст? Чи погоджуєтесь ви з усіма позиціями? Ну, не зовсім. Але в загальному, А що Да, не в зовсім. загальному ми майже прийшли до спільної думки. Майже. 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 Угу. Але дещо Може ви бути. змінили би, так? Так. А що саме? Волейбол. Ну ладно, й Потрібно вже. трішки. Сім'я шпіона Ех, Угу. і оцей і клінок можна було б змінити. Які ще аніме, на вашу думку, потрібно ще додати до цього тірлисту? Якщо хочете посміятися, подивіться «Необ'ятий океан». Дуже рекомендую, малосерійник, просто лайк. Якщо хочете відчути вайб 90-х, подивіться Golden Boy, Афросамурай і Манускрипт Ніндзя, напевно. Тож 3 хороших аніме. І Манускрипт Ніндзя це, до речі, повнометражка, тобто фільм. І з новеньких, що Бочі the Rock. Одинокий рокер, просто. Муа. Ну я би ще рекомендував подивитися реінкарнацію безробітного, сага про Вінланд, Скейт Безкінечність, 7 смертних гріхів, вбивця Акаами, Хорімія, нема гри, нема життя. Я не знав, що ти із Щас, зараз. Тебе величезний список. Та зараз. Магічну битву Угу. Видно, що ти Місто- готувався до відео. та місце мене в якому немає.
7 hours later. Так що можна подивитися, ласкаво просимо до класу еліти, Шарлота, останній Серафим і Різеро. Друзі, вам величезне дякую за те, що подивилися це відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо так і є, то обов'язково ставте нам побільше подобаєк та підписуйтесь на канал, щоб нічого не прогавити. Ну а з вами був канал Наві Джуніор. До скорих зустрічей. Па-па.